У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Рішення про об'єднання Ворохтянської та Татарівської сільських рад в об'єднану територіальну громаду відповідають Конституції і законам України. Про це йдеться у розпорядженні голови облдержадміністрації Дениса Шмигаля, яке він підписав сьогодні. Докладніше Галина Марічин. Розпорядження голови обласної державної адміністрації сьогодні на сторінці Татарівської сільської ради у Фейсбуку оприлюднив сільський голова Татарова Олег Дзенюк. ОДА нам дало добро на це об'єднання. Наступний, не менш важливий крок – це є внесення змін до перспективного плану області. Об'єднання нам дає, перш за все, самостійність прийняття рішень. Раз. Фактично, коли дві громади об'єднуються, це в нас буде власний апарат, власне керівництво. І наші самі громади будуть вирішити всі питання, що стосуються земельних питань. Тут буде бюджет власний, тобто власні надходження будуть йти в Татарів-Рохту. І фактично ми будемо самі господарями на своїй землі. Виконавчий директор Агенції розвитку об'єднаних територіальних громад Прикарпаття Максим Чупай розповідає, що через те, що громади об'єдналися на кінці добровільного етапу реформи децентралізації, вони не зможуть відчути переваги від об'єднання. Варто відзначити, що Ворохта вже не буде мати позачергових виборів, оскільки останні вибори, які до чергових місцевих виборів, вони відбудуться 22 грудня. І вони зараз отримали висновок, після цього вони приймають ще одне рішення і Ворохта, і Татарів. І фактично обласна державна адміністрація звертається до Центральної виборчої комісії про призначення виборів. Але оскільки вибори будуть або в жовтні, або в весною наступного року, вже немає часу на те, щоб проводити позачергові вибори. І до чергових місцевих виборів Ворохта і Татарів вони не зможуть отримати всі переваги від децентралізації. Нагадаю, 16 грудня близько сотні жителів Ворохти і Татарова прийшли до адмінбудівлі, що влада роз'яснила, чому їм не дозволяють об'єднатися в єдину громаду. Також 13 грудня жителі цих населених пунктів перекрили дорогу національного значення Н-9 Мукачево – Івано-Франківськ-Львів. Вони протестували проти об'єднання у Яремчанську об'єднану територіальну громаду. Ще одна мирна акція протесту відбулася 15 листопада. Тоді близько 150 жителів Ворохти та Татарова вийшли на виїзну сесію обласної ради, яка відбувалася в Яремчі. Люди тоді виступали проти об'єднання з Яремчим. Галина Марійчина, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Мешканці геріатричного пансіонату Івано-Франківська сьогодні вручили подарунки вихованцям Коломийського дитячого будинку-інтернату для дівчат. Гроші на подарунки дідусі, бабусі та молоді мешканці пансіонату зібрали із власних пенсій та заощаджень. Як передавали подарунки, бачила Ольга Клим. З обіймами та сльозами на очах зустрічають дівчата з інтернату жителів пансіонату. Сьогодні сюди приїхали 10 випускників дитячого будинку, які зараз живуть в геріатричному пансіонаті, щоб привітати зі святом. Перед врученням подарунків вихованки інтернату підготували для гостей свято. Майя Тонієвич – одна із випускниць Коломийського дитячого будинку-інтернату. Розповідає, востаннє тут була близько 4 років тому, тож сьогодні із радістю зустрілись із колишніми подругами. Ми самі придумали, наша ідея. Готувалися ми, по-моєму, тиждень, аби це все організувати. Це для мене особливий день. Для всі дні і ці, що прийшли, ті всі минули. Наталія Сафронова також вирішила зробити свято вихованкам інтернату. Сьогоднішнє свято, каже, зворушило її. Вирішили зробити дуже приємний сюрприз дітям маленьким. Зібрали це свої кошти по чуть-чуть. Купили, як бачите, цукерки, овочі. Ну, все таке, знаєте, щоб їм було приємно. І вирішили їх з праздником Миколая. Ну, дуже больно дивитися на тих дітей, дуже больно. А так у нас позаросли всі. Свої подарунки до Дня Святого Миколая отримала Ангеліна Добрій. У дитячому будинку дівчина живе з 5 років, а сьогодні також зустрілася із тими, хто тут жив раніше. Мої подружки приїхали, що вона колись тут була, дуже навіть задоволена. І я тим рада дуже, що святим тим. Я навіть не думала, що вони приїдуть. Цепочку отримала я, браслет, чекерки, мандарини. І там якісь чай, якісь там не привезли нам.
Зараз тут мешкає 54 вихованки не лише з області, а й з деяких регіонів України. Директорка закладу Марія Денис розповідає, такі зустрічі дуже потрібні вихованкам дитячого будинку. Вони їх чекали для спілкування, для знайомлення, бо в нас є діти, які нові прибулі, які з цими дівчатами не спілкувалися. Сьогодні була радісна подія, сьогодні було свято для дітей, для працівників будинку. Це є позитивні емоції для наших вихованців. Не дивлюся на те, що вони є неповнолітні, що вони є особливі наші вихованці, все одно це є позитивні емоції. Спілкування з людьми, з підопічними, з друзями – це завжди позитивні емоції. За словами директора Івано-Франківського геріатричного пансіонату Віталія Яворського, мешканці закладу часто отримують допомогу від небайдужих. Проте цього року вирішили стати корисними для інших. А ті, хто є випускниками інтернату, захотіли приїхати сюди в гості. Вони давно мріяли повернутися сюди, звідки вони вийшли, де їм дали перші навики самообслуговування, навчили писати, читати, хто може це робити. І тому от ми відгукнулись на їхню ідею з'їздити до них. Частина у нас тут є старших дідусів, бабусь. І насправді цією акцією ми хочемо ще й подолати цей стереотип, який є в суспільстві, що будинок престарілих – це дідорня, це вирок, це кінець світу. Наші дідусі просто поміняли місце проживання. Своєї оселі, де вони не могли далі перебувати по стану здоров'я, переїхали до нас. Вони теж можуть дарувати комусь подарунки. Ольга Клим, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Свято для малечі «Лікарня для ведмежат» провели сьогодні в фортечній галереї «Бастіон». Організувала його Європейська медична студентська асоціація. На цьому святі діти дошкільного віку лікували іграшкових ведмежат, допомагали їм у цьому студенти-медики. На дитячому святі була Оксана Василик. І що ми з тобою робимо зараз? Бандажуємо ведмедика. Ведмедика. А що з ведмедиком сталося? Ножка його болить. А чого його болить ножка? Зламав. Так, і закріпляємо. Правильно, молодець. Еммі Павлік 4 роки. Вона каже, що часто лікує ведмедиків. Дідусь, в мене лікар. Лікар? І ти лікарів не боїшся? Ні. Я вже ходила до зубного лікаря. Як ти там? Добре. Я щодні ходила до нього. І мені поставили рожеву пломбу. Я вже півроку лікую звірів, ведмедиків, лисичок, всяких різних звіряток. Мар'яна Ключич – студентка Івано-Франківського медичного університету. Поки що не вибрала спеціальність, яку вивчатиме. На дитячому святі вона лор. Кожен має якусь свою спеціальність, він пояснює, хто такий лікар, чим він займається. Звичайно, ми вигадуємо історію, тобто чим хворий ведмедик, як так стало, що він хворий. Ведмедик, наприклад, хворий вушко, горло, носик. І разом з дітками ми його лікуємо. Ми показуємо горло, там нашого ведмедика тут є такі вушні раковини, от, тоскопи, і ми, власне, пояснюємо, хто такий лор. Ну, я, зокрема. Діти взагалі такі обізнані, я би сказала. Навіть маленькі дітки. От у нас була дівчинка Ема, і вона пояснювала і розказувала про те, що от вона знає, хто такий лор, і тобто все вона знала. Участь у святі взяли близько 30 студентів-медиків. Вони розповідали діткам про такі професії, як хірург, офтальмолог, лор, стоматолог, косметолог. Цей проект «Лікарня для ведмежат» він покликаний для того, щоб діти перестали боятися білих халатів, тому що насправді дуже багато діток бояться тільки самого вигляду лікарів, не те, щоб вже проводити з ними якісь маніпуляції і процедури. І відповідно, крім того, це розвиває більш дружні стосунки між дітьми і лікарями, тому що тут ми зібралися для спільної праці, тому що в нас є ведмедик, який хворий, і ми просимо дітей допомогти нам його полікувати насправді. І дітки дуже радісно про це відгукуються. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У Франківську 25 підприємців протягом 4 днів ділилися досвідом, як створити успішний бізнес та поєднувати його із родиною. Учасники із 5 країн – Азербайджану, Сербії, Італії, Сполучених Штатів та України. Сьогодні вони зустрілися у центральній будівлі міста – ратуші. І з ними поспілкувалася Каріна Борисевич. Гюльнара Караханова-Ізмаїлова приїхала із Азербайджану. Вона – мати двох дітей. У майбутньому мріє стати дизайнеркою жіночого одягу. Жінка розповідає, чому вирішила взяти участь у такому заході. Я молода мама, і це якось обмежує наші можливості в усіх сферах діяльності. І досі я вважала, що це важко – бути молодою мамою і водночас успішною кар'єристкою. Але коли я послухала, як іншим батькам вдається це поєднати, мене це надихнуло на нові
ідеї та дії. Герман Чесноков має кав'ярню у Києві. Чоловік розповідає, 10 місяців тому став батьком. Після цього, каже, не знав, як правильно вести бізнес та поєднати його із вихованням дитини. Тому й зацікавився такою програмою. Інше життя з дитиною, воно десь складніше, десь веселіше, але воно зовсім інше, не те, як було. І треба вчитися, як поєднувати власну справу, роботу, домашні обставини, домашні справи із соціальним життям, зі своїм життям, зі власним часом. Мотивують і заряджають люди. Я раджу більше спілкуватися з різними людьми. Ти бачиш нові точки зору на ті питання, якими ти стикаєшся кожен день. І також з точки зору бізнесу правильно свій час ти должен менеджмент управляти своїм часом. Такий захід проводять вперше у Франківську. Організатор Олександр Фомічов розповідає, що спеціально запросили успішних підприємців, аби ті показали на власному досвіді, що роботу та сімейне життя можна поєднати. Впродовж наступного року планують проводити ще ряд заходів. Моя родина теж має вже двох дітей, і ми переймаємося тим, як залишатися активними. Да? Бо багато хто, наприклад, з молодих мам або з молодих татів припиняють свою активну громадську діяльність, да? Або активну якусь благодійну діяльність, коли стають батьками. Да? Можливо, це стосується і бізнесу. От ми показуємо своїм прикладом і так само шукаємо таких самих ініціаторів по всьому світу, які можуть вдало це все розмежовувати. Власна сім'я та бізнес. Це четвертий вже тренінг в рамках кампанії. І в Івано-Франківську ми збираємо людей, які потім можуть поїхати до Італії або до Азербайджану на конференцію. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки усі новини. В студії для вас працював Василь Скрипка. Залишайтеся на Суспільному.